Запрошуємо на сцену наших господарів свята, Попельнацький сільський будинок культури. Зустрічайте гурт Step Drive і керівник Ковальчук Михайло Геннадійович. Наші щолик на хвилях, моє серце гойтає, розвал кидує, як травневі дні. Хто живе в світі білі, та кого я кохаю, той, що завжди сонцем сяє у душі. І святкує день, сповнений пісень, і весніє світла мрія, мов троянда. Сонце дзвоник є, віру щастя є, бо чекає мене, знаю, вірна я любов. І печалі немає, на душі так чудово, все нам голова питали чи блакить. І у цьому я знаю, лиш сердечна любові, що палає мов та зірка крізь віки. Святкує день, сповнений пісень, і весніє світла мрія, мов троянда. Сонце дзвоник є, вірю, щастя є, бо чекає мене, знаю, вірна я любов. На-на, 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 на-на. Танці та танці,
тіло, тіло, танці та танці, цілу, цілу, ванці та танці та танці. Ой. Всем мире разнесут.